планах росіян було захопити Київ за 3 дні, влаштувати військовий парад на Хрещатику, навіть собою святкову форму везли. І ось вона, російська військова техніка на головній вулиці столиці. Правда, виглядає не зовсім святково. Трофейна, але розбита міць другої армії світу простягнулася від Бесарабського ринку до будинку профспілок. Тут і танки Т-90, Т-80, Т-72 різних модифікацій, і САУ, і реактивна артилерія, бронетехніка, самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С1», важка вогнеметна система «Сонцепьок», залишки ракет від комплексів С-300 та снарядів від РСЗО, з яких росіяни обстрілювали Харків. Мета цієї виставки – наочно продемонструвати, яку лавину заліза, що несе смерть, зупинили українці. Нагадати усім, що війна триває, що наші воїни потребують підтримки. Ми повинні тримати єдність і бути готовими бити ворога. Сили оборони України вже довели, що вміють це робити блискуче. Майже 45 тисяч російських окупантів тепер будуть ходити на парад тільки під співи Кобзона. За 6 місяців вже знищено понад 10 тисяч одиниць важкої російської техніки та озброєння, включно з флагманом Чорноморського флоту РФ крейсером «Москва». Охочих подивитися на російський металобрухт у неділю вранці чимало. Треба показати, що б'ємо цих орків. Страшно, страшно, що творилося оце, що це, що стільки смертей, скільки всього, стільки ненависті, скільки це пережити людям. Дуже дає бачення, що там коїться на фронті. Зараз ми бачимо те, що наші хлопці зробили для країни, і це дуже такий сміливий крок. Це єдиний парад, на який вони заслуговують тут. Дивлячись на всю цю ворожу техніку, яка принесла стільки горя кожному українцю, люди не стримують сліз. Ужасно. Ужасно все то, что я вижу, потому что все это направлено было на меня, на мою семью, на детей, на внуков. Ужасно. У меня нет слов. Прийшли сюди подивитись, набратися емоцій. Вибачайте, не можу, бо це дуже хвилююче. Боляче за Україну, але ми переможемо. Багато хто прийшов із дітьми. Ну, треба ж дітям показати, що наші воїни роблять із загарбницькою зброєю, технікою. Загалом вражає кількість, масштаби і скільки всього, щоб знищувати наш народ, наших людей. Це, ну, взагалі важко. Як тобі такий парад? Класно. Українці, які сьогодні прийшли на Хрещатик, одностайні в одному. До нашого переможного параду залишилося зовсім трохи. 31-й день незалежності, як ніколи, важливий і особливий для України. Його відзначатимуть попри війну і загрозу ракетних ударів. Цього дня монумент «Батьківщина-мати» та інші знакові місця підсвітять кольорами українського прапора. А в національному заповіднику «Софія Київська» представники всіх церков молитимуться за Україну. Щоправда, масові заходи будуть під забороною. У цей день українців просять бути пильними, як ніколи, і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Яна Танчак, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».